Hej, hej, witam Was serdecznie na najnowszym wywiadzie serii WarNews.pl oraz Zła Ambasada. Dzisiaj naszym gościem specjalnym jest Roman Grybow, czyli legendarny obrońca Wyspy Węży, który kazał ruskiemu okrętowi oddalić się w bliżej nieokreślonym kierunku w trybie ekspresowym. Witamy Cię serdecznie, Romanie. Witam. Nie jest tajemnicą to, że w tym momencie prezentujemy Państwu drugą część naszej rozmowy. Zachęcamy wszystkich do obejrzenia pierwszej części na kanale Zła Ambasada. Więc chciałbym teraz płynnie przejść do dalszego etapu rozmowy. Ostatnio skończyliśmy na Waszych przygotowaniach do walki oraz Twojej historii związanej z stricte obroną Wyspy Węży. No to teraz trochę ciężkie pytanie na początek, czyli okres niewoli. Jak potraktowali Was Rosjanie, kiedy weszli na tą Wyspę Węży i czy możesz nam zdradzić kilka słów o tych miesiącach przebytych w niewoli? Ну, момент захоплення я вже розповів, а я думаю, цей ролик до сих пор є в Ютубі, коли нас з корабля такого «Шахтер» вигружають в Севастополі. По їхнім словам, ну, там не показують, як нас доправляли до Севастополя, ми були зв'язані з усіх сторон, як тільки можна, скотчем перемотані, де тільки можна. Дихати невозможно було в тому «Шахтері», ми дихали через витяжку таку, бо там було градусів 50. Перед цим вони на острові з 5 вечора до 4 ранку ми просто лежали мордою в пол. Все время це було ще холодно, як ви розумієте, дуже холодно, але просто ми вже наскільки позамерзали, що ми не відчували нічого. А потім вже, коли згрузили нас в корабель і доправили до Севастополя, вони сказали: «Спокійно, зараз ми вас розв'язуємо і все буде добре». Ми почали всі по одному виходити, як ви бачите там на роліку, вони нам дають сухпаї, до нас куча журналістів прилітає і кажуть: «Ви знаєте, там, що вас президент ваш похоронив, а ми отакі красавчики, ми вас зараз відправляємо додому». І реально стояло 4 автобуса, було написано «Одеса-Севастополь». По їхніх словах, ми повинні були їхати додому, так як ми перші попали в полон і вони так нам нав'язували це все, але не так було, як гадалося. Тільки камери всі пропали, всі журналісти уйшли, все, нас повезли на губу. 10 днів нас тримали в Севастополі, це були такі лайтові умови. А потім нас самольотом відправили в Курськ. З Курська ми там в Шебетовський район, палаточні лагеря, де було мінус 20, це було там взагалі жесть, просто, ну, в деталях це довго розказувати це все. Кожний день там можна розказувати, поминутно я можу це все розказувати. Це нелюдські були умови. І останнє наше базування нас направили в Білгородську область, нас взагалі в СІЗО заперли. Переділи, побрили, обработали як, відповідно, заключених і в робу всіх в камери. Перший день я сидів взагалі в одиночці в карцері. Потім мене закинули до всіх остальних. Їжа, яку нам давали, це, я не знаю, собаки не найкраще їли те, що нам давали. Я не знаю, яким образом, але я саме перший попав в обмін. Я пробув там до 25 березня мене вже витягнули з полону. Це був перший обмін з початку повномасштабного вторгнення. I jednego jedynego z ostrowa mnie obmieniali. Roman, powiedz mi proszę, ile czasu spędziłeś w niewoli i jakie były twoje pierwsze odczucia po powrocie na ukraińską ziemię? Czasu ja probuł tam z 24. Gdzieś 30 dni ja probuł w niewoli. Emocje zaszkaliwały. Tak jak za 2 dni do obmienu. Це були самі жорстокі дні, мабуть, за всю моє життя. Ми попали, нас спочатку перекинули на їхніх узкоглазих бурятів. І ті з нами, як я не знаю, зі звірями взагалі, вони просто нас тягали постійно, петлі на шиї, вони нас тягали по землі туди-сюди, в машини повкидали там один на одного так штабелями. Що ніякторі на мені лежали там дядьки, я чув, як вони вже хриплять, вони просто задихалися. І настав той момент, коли ми почули голос, сказали: «Зараз буде проходити обмін, все добре». І ми почули перший раз голос український.
То емоції зашкалювали, так як ми думали, ну, нам нав'язували їхні новини, що Україну, Київ вже в трьох сторон захоплений, там чуть не всю Україну вони вже захопили, і ми думали, що це реально вже так, а на самому то ділі, бо все не так, і вони жорстко в нас, не будемо виражати, що робили. I gdzie skierowałeś swoje pierwsze kroki? Do baru, do, nie wiem, hotelu, do matki, do dziewczyny? Co wtedy zrobiłeś? No, z początku my potrafili w Zaporożu. Tam nas peredziły, dali nam normalne jedy. I na drugi dzień już my popali do Kijowa. Нас хотіли положити там на лікування в госпіталь, але я цього нічого не захотів. Я хотів якнайшвидше потрапити додому. Яка була твоя реакція, коли довідалися, що твої слова са легендарні? Цілий світ їх повторює. Са на кошульках, са на кубках, са в інтернеті, на білбордах. Яка була твоя реакція? Ну, я навіть не знаю, як це пояснити. Я з полону вернувся. Ну, в мене в голові було одне, дуже погано так було в мене з думками в голові. Я думав, мені потрібен як мінімум психолог, щоб за мною попрацював там трохи. Але буквально два дні, як всі узнали, що я повернувся, журналісти стояли прямо під під'їздом у мене, вони мені не давали спокою ніякого. І, ну, я не знаю, ну, прям так, щоб мене це... приподнесло, там якусь я корону вдів, цього не було. Зірковості ніякої мені так же не появилося. Просто я для себе зрозумів, поки в мене є така популярність і можливість, я хочу допомагати по максимуму кому тільки можливо. Mimo wszystko, mimo pobytu w niewoli, mimo udziału w walkach od pierwszych godzin praktycznie tego konfliktu, w tym momencie, mimo iż nie bierzesz udziału w walkach na pierwszej linii, tak, to jednak cały czas pomagasz, jesteś cały czas przy żołnierzach. Co tobą kieruje? Bo równie dobrze mógłbyś odpoczywać gdzieś przy granicy polsko-ukraińskiej, tak, ale jednak jesteś cały czas przy swoich kolegach. Ну, поки я не приймаю прямого участі в боях, я настраюся морально, скоро я буду це приймати, я хочу приймати, поки ворог повністю не залишить нашу країну, я не хочу відпочивати, я хочу бути з усіма своїми хлопцями і захищати, і боронити нашу неньку. Ромек, а повідь мені так, от... Okiem żołnierza, tak? Mamy już rok wojny za sobą. Czy ty zauważyłeś zmiany w siłach zbrojnych Ukrainy? Czy widać tą zachodnią pomoc? Czy widać ten zachodni sprzęt? Czy na przykład widzisz, jak dociera do żołnierzy? Nie wiem, podstawowe wyposażenie, karabiny, noktowizja. Czy raczej ta pomoc jest bardziej widoczna w tym ciężkim sprzęcie, jak, nie wiem, czołgi, wozy wsparcia piechoty, HIMARSy? Czy siły zbrojne Ukrainy przez ten rok bardzo się zmieniły okiem żołnierza? Ja думаю, тут багато слів не потрібно. Зараз ми воюємо з другою армією світу. Україна воює з другою армією світу. То як ви думаєте, ми стали сильніші чи ні? Często w internetach pojawia się dużo różnego typu żartów z Rosjan, tak, jak słabo są wyposażeni, że używają czołgów T-62, że to już nie AK-47, a pepesze, tak? Czy to naprawdę jest tak, że Rosjanie są słabo wyposażeni i można ich lekceważyć? Czy to jednak jest naprawdę druga armia świata, z którą niestety, ale trzeba się liczyć? No jakby tam nie było ciemnych tam техніка ще з Совєтського Союзу чи ні, їх велика кількість. Це, по-перше, велика кількість, і їх потрібно не поважати, а просто сприймати нормально. І як ворог, вони сильний ворог, але їм ще недовго залишилося. Я так бачу, я так думаю, і так воно й буде.
Dobrze, skoro wiemy, jak już wygląda druga armia świata, to powiedz mi, jak wy sobie radzicie, jakie wy macie obecnie potrzeby jako obrońcy, tak, swojego kraju. Czy jesteście już zmęczeni tym konfliktem i czy są jakieś sposoby, w jakie my, zagraniczni, szarzy obywatele, możemy wam pomóc? Більш за все нам потрібно, вони не виходять з побиту, це позашляховики для мобільних груп. Чим більше у нас мобільних груп, тим швидше ми реагуємо в різних місцях. І прямо під носом противника наші мобільні групи можуть робити дуже великі справи. А для мобільних груп потрібні позашляховики, їх не вистачає надовго, так як місцевість тут така своєобразна, то грязь, то холод, то ще якось, то вони довго не ходять, наші позашляховики, це в першу чергу потрібно. І так же само для евакуації 300-х, в основному потрібна техніка, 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 техніка. Чим більше в нас буде техніки, тим більше ми будемо мобільні, тим швидше ми будемо переміщатися і тим практичніше будуть виконання всіх завдань. А для того, щоб ви нам допомогли в цьому, моя подруга, яка зараз знаходиться у вас в Польщі, Настя Ліфінцева, моя довірена особа, можна сказати, зараз проводить збірку для того, щоб допомогти нам. Тому прошу вас всіх залучитися до цього. Вся люба ваша допомога приускорить те, щоб ми вигнали цього ворога з нашої країни. Ja też Was wszystkich zachęcam do wzięcia udziału w zbiórce organizowanej przez Anastazję. Link oczywiście znajdziecie w komentarzu. I tutaj też przypominam, że pojawił się jeden bardzo wyjątkowy gift specjalnie od Romana, czyli oryginalna, wspaniała flaga Ukrainy z jego autorskim podpisem. I wierzcie mi, że to będzie jeden z nielicznych giftów z tej wojny, którego będą wam wszyscy zazdrościć. Zatem zapraszam serdecznie na facebookowy profil Złej Ambasady, gdzie będziecie mieli okazję wylicytować, przepraszam bardzo, tą wspaniałą flagę. Zanim jeszcze jednak się pożegnamy, Romanie, ja chciałbym się ciebie spytać o przyszłość. Jesteśmy, jak już któryś raz z rzędu wspominamy, blisko po roku wojny, a najprawdopodobniej, kiedy ten materiał będzie wychodził, będziemy mieli rocznicę pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę. I co dalej? Co ty widzisz, że tak powiedzmy, w najbliższych dniach? Czy Rosjanie będą parli dalej do przodu? Czy teraz jest czas na wielką ukraińską ofensywę? Nie wiem, odzyskanie Melitopola, atak na Mariupol, czy po prostu czekacie i chcecie, myślisz, że Ukraina w pierwszej kolejności będzie chciała powstrzymać rosyjską ofensywę. Jakie są twoje zamysły na najbliższe, nie wiem, półrocze? My wszyscy nastrajemy się na te, i wy wszyscy zobaczycie, że no, prям такі даты я вам не скажу, але в скорому часу ми вийдемо на кордони 91-го року, які в нас були. Szanowni Państwo, ja jeszcze raz przypominam o zbiórce organizowanej przez Anastazję. Link, przypominam, jest w komentarzu i przypominam jeszcze raz o licytacji, która odbędzie się na facebookowym profilu Złej Ambasady. Naszym gościem był Roman Grybow, czyli twórca legendarnych słów Ruski karabin idi na chuj oraz obrońca Wyspy Węży. Dziękuję Ci ślicznie, Romanie. Wszystkim dziękuję, kto dołączył się do tej zbiórki. Всього найкращого. До відзення. Дякую ті слічні. До відзення, до побачення. На разі. Хей.